Мисливцям за деревиною стало тісно у Львівській області. Тепер вони взялися за сам Львів. У місті дерева зникають сотнями. Подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Вулиця Миколайчука на кордоні Львова та села Брюховичі. Дістатися сюди можна тільки пішки. Машина по глибокому снігу не проїде. Зелені насадження зрубали близько місяця тому. Всього знищили понад 180 дерев. Раптово заїжджала машина, 3-4 чоловіки зрізали пару дерев і зразу з місця з'їжджали і не було. І так не було, що вони там, наприклад, кожного дня приїжджали, там раз в тиждень, два рази в тиждень, як по погоді, по ситуації вони орієнтувалися. Дуже гарно зрізане, якраз по лініях можна порахувати, скільки мало років. Це десь 30-35 років, ось так приблизно. Верби, ясени, в'язи були абсолютно здоровими, росли по кілька десятків років. Раніше тут були дачні кооперативи, тепер, вважають активісти, район хочуть забудувати елітними котеджами. Зараз побудують дорогу і почнуть забудовувати ось цей дачний кооператив. Тут вже майже немає, дуже рідко де є хтось там займається якимось садівництвом і всім іншим. А це все продають і думаю, що тут скоро виросте такий ось 5 років дуже гарний квартал. Ну, міська рада мала контролювати, бо на території є Шевченківська адміністрація, вони ж там знають. Їхня територія, вони там зобов'язані. У Львівській міськраді підтверджують, дійсно планують будувати тут дорогу. Але це в далекій перспективі. За найскромнішими підрахунками активістів, щоб прокласти 3 кілометри асфальту і зробити тут 2 смуги руху, потрібно спиляти ще щонайменше 300 дерев. Але жодних дозвільних документів на вирубування не видавали, запевняють у мерії. Рано чи пізно вирубку там потрібно було би зробити. Але знову ж таки, в відповідній процедурі мала бути виділена земельна ділянка під наше комунальне підприємство, яке буде займатися облаштуванням дороги, отримує відповідні дозволи. У поліції відкрили кримінальне впровадження за фактом крадіжки близько 180 дерев. Активісти надали правоохоронцям фотографії з номерами машин, які вивозили незаконне зрубане. А значить, знайти тих, хто стоїть за знищенням здорових дерев, цілком реально, якщо, звичайно, захотіти. Ольга Клюєва, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер» Львів.